У Виноградові стався обвал будівлі колишнього кінотеатру «Промінь». Одна людина загинула. Місцеві ж кажуть, жертв могло бути набагато більше, адже споруда знаходиться біля місцевого ринку, притул до торгових точок. І якби не скорочений графік роботи, підприємці опинилися під завалами. 14 травня о 16:37 до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що під час проведення демонтажних робіт будівлі колишнього кінотеатру «Промінь» у місті Виноградів на вулиці Шевченка стався обвал стіни. Станом на 17 годину з-під завалів було вилучено чоловіка, якого каретою швидкої госпіталізовано до лікувального закладу. Один загинув. Сила удару, коли падала та стіна, така була, що зараз там, де наше місце, де наша точка, на два пальці пилі пороху. Якщо можете собі уявити, яка сила удару була, і бачите, що робиться за вінах. Там, де зараз то розбирають, там у людей все були точки. Народились у сорочці, так каже пані Світлана, адже працівники ринку не постраждали лише через щасливу випадковість. Через карантин час роботи базару обмежили до 15-ї години, хоч до того працювали до 17-ї. Загалом на ринку працює близько 300 підприємців. Три дні працюємо після карантину. Ми просиділи вдома 2,5 місяці. Тепер обрато, 3 дні попрацювали. Лишаємося обратно без роботи, без товарася лишаємо. Налоги треба платити. Я не знаю, що з цього буде. То дуже, дуже велике щастя, як кажуть. Тому що на території людей не було, бо ринок був вже закритий. На місці вже колишнього кінотеатру мав бути супермаркет. За однією з версій, трактор випадково зніс основну стіну під час демонтажу. Будівля завалилася, і от результат. Ми так знаємо, що будуть будувати супермаркет АТБ. А тебе буду строїти. Ну, бачите, що так достроїли, що багато і люди погибли, і ми пострадали. Про ситуацію постраждалий Сергій, родом з Бердянська, спілкується неохоче. Загальний стан його середньої важкості. При огляді хворого множинні забійні садна обличчя і кінцівок. На рентгенограмі виявлено перелом лобкових кісток з обох сторін, сідничної зліва і розрив крижово-здухвинного членування зліва. Лікар каже, будівельники мали всі ознаки алкогольного сп'яніння. В нього були ознаки алкогольного сп'яніння. Ми взяли згідно протоколу кров на алкоголь. Вже є результати? Результати будуть досліджені, кров на алкоголь, Ужгород, судмедекспертиза. Поліція відкрила кримінальне провадження, про результати розслідування стане відомо вже згодом.